Я прийшов попрощатися зі своїм сослуживцем Олександром Онищенко, позивний турист, який загинув в бою на минулому тижні. Разом ми колись служили в одному відділенні, потім він перевівся для продовження служби в аеророзвідку, літав на дронах, на різних. Був веселий, позитивний чоловік. Служив я з ним 1,5 року десь. Гарний військовий був, гарний як побратим. В цивільному житті працював старшим інструктором по туризму, займався сплавом на байдарках по річці Ворсклі, по Пслу, організував туристичні походи.